бачити, що ми можемо зібратися такою кількістю. Коли ми тільки почали записуватися, нас було трошки менше, там десь до 30, зразу в перші дні, і була така якась думка, що ну невже зустрічі, які ми робили раніше, вони якось ну так повпливали, що брати не хочуть зустрітися. Але те, що ми маємо сьогодні, це є досить добре. Це вже результат видимий на лице. Хочу подякувати братам старшим за те, що спостережливі. Я не встиг приїхати, а мені вже зразу зробили зауваження. Я там на горі обігнав одну машину і зразу замітили все. І ну, я дякую, справді. Деколи старші брати, ну ви так тормозіть цих молодих, бо ми можемо деколи так ну почувствувати. Це так, щоб трошки зібрати вашу увагу. І ще одна ремарочка. Коли в церкві оголосили про те, що буде ось така тема, і сфери, там, чотири сфери, і пролунало слово «відпочинок», ми говорили якби про вільний час, але пролунало слово «відпочинок», і коли я сів у машину після служіння, дружина сміється, каже, ти, хто тобі доручив це? Я кажу, в чому справа? Не вмієш, це розуміло. Вона каже, ти будеш говорити про це, якщо ти за 9 років перший раз свою сім'ю вивіз на відпочинок? І ну, в нас поняття різні. У нас різні поняття, але це не означає, що за 9 років я ні разу не відпочивав. Відпочинки в мене були регулярно. Просто вони трошки по-іншому виражалися. Ось. І я би хотів би перед тим, якщо вже загрузилося, там у нас було опитування ще, те, що я скидав. Так, і з 4-го листочка. Ні, ти перегорни, так буде швидше, бо я. Ось. Перше питання, яке було стосувалося тої теми, про яку буду говорити, діаграма не вийшла. Андрій так написав, бо занадто багато різних відповідей. Але для мене ось це говорить якраз про те, що кожен з вас, ось там скільки різних відповідей, що кожен це є така от якби своя особистість, яка має певну думку на рахунок вільного часу. І насправді ця діаграма вийшла. Було би зовсім по-іншому, якби він був би сплошний кружочок, там зелений, і було б написано лише для себе. Вільний час потрібен лише для себе. Тому для мене це є показниково, я думаю, вам було б цікаво. Давай наступний листок, наступне питання. Було питання, не враховуючи сон, скільки вільного часу в середньому у вашому дні? І я здивувався, я думав, буде більше відповідей вільний час відсутній або... Ну, я думав, що ця частина, ось синій колір, він буде більше. Але насправді ми побачили, що від однієї до третьої години, оце 73%. Тобто, якщо так можна виразитися, 73% з нас мають вільний час в одні від однієї до трьох годин. Давай наступне питання. Ось тут якраз би діаграма не получилася. Для чого, як ви використовуєте вільний час? Я хотів тут... Це теж годиться, ось, але я хотів тут відобразити якраз в процентному відношенні не до кількості зроблених відповідей, а в процентному відношенні мого часу. Там, більше часу переглядаю фільми. Тобто з 3 годин 2 години переглядаю фільми. 5 хвилин провожу з друзями, 5 хвилин провожу з сім'єю і там прогулююсь інших 50 хвилин. Або нічого не роблю інших 50 хвилин. Хотів відобразити так, але це також є показниково. Тобто з 40 нас опитаних переглядають фільмів 50%. От як свій вільний час проводять, переглядаючи фільми або сидять в інтернеті. Там, я так розумію, сидять в інтернеті, це 63%. Проводжу з друзями теж 50%. Проводжу з сім'єю найбільше, і це дивує, це справді добре. Прогулююсь, сплю і нічим не займаюся, взагалі це гарний показник, що дуже мало таких, хто взагалі нічим не займається. Давай наступне. І провокативне було питання, четверте. Може комусь навіть смішно видалось, але для мене воно дещо показало. Чим ви готові пожертвувати ради збільшення свого вільного часу? Я спеціально, намірено дав лише 4 відповіді. Працею, церквою, сім'єю. Маю достатньо вільного часу. І відповідь мене вразила.
мають достатньо вільного часу, це в більшої половини в нас, ми вважаємо, що в нас є достатньо вільного часу. А значить, ми вже можемо більше. Ось. І друге, це заради праці. Я хотів би збільшити вільний час. Це добре. Було би зовсім погано, якби там десь була би церква. Ось, або сім'я. Хоча там є, там трошки важко зрозуміти, так? От оранжево все ж таки попалася церква. Але це говорить якраз про те, що, можливо, просто людина набагато більше задіяна в служінні. І, можливо, вона десь хотіла б трошки більше часу виділяти для свого розвитку, там, для своєї особистості. Але це показник, значить, вона служить, і це є добре. І, можливо, це навіть непогано, що людина хотіла б. Це навело б на якусь би чіткість. Тут можна закривати. Отож, дивіться, брати, я не буду говорити про відпочинок. Я не спец в цьому. Я не вмію відпочивати так, як це, можливо, пропагандується в світі, або, можливо, десь є заведено, як модно в нас. У мене є свій особистий відпочинок. Це просто зміна роду діяльності. Я відпочиваю, коли просто переключаюся. Я відпочиваю. Ось. Я не буду говорити про неділю, про відпочинок, про той, який говорив Господь в неділю, тому що цей день, він є для Господа. Він є для Господа. І ми не так давно навіть в церкві у нас була проповідь на цю тему і про недільний день, про день суботній, ще так його називають. Я не буду про це говорити. На що б я хотів би звернути увагу, це на вільний час, конкретно на вільний час, який є в нашому дні. Тобто це не запланований відпочинок, це не виділена неділя чи субота. Це той вільний час, який виникає в нас на протязі дня, навіть не враховуючи сон нічний. Отож, для того, щоб у нас було якесь правильне розуміння, коли ми говоримо про щось, в першу чергу, я думаю, потрібно зачитати визначення вільного часу, яке є в тлумачних словниках української мови. Я дещо підсумував і зачитаю лише те, що вільний час – частина позаробочого часу людини, не зайнятого проблемами підтримання повсякденної життєдіяльності, частина соціального часу, у тому числі позаробочого, і частина часу, яка вільна від обов'язкових невідкладних справ. І все це призначене для вільного розвитку особистості. І якщо ми говоримо ще й про дозвілля, то дозвілля – це якраз сукупність діяльності або сукупність задач, які ми виконуємо під час вільного часу. Ну, ви скажете, для чого, чому це нам важливо? Скажу важливо. Чому? Тому що цей час, вільний час, коли в нас настає вільний час, наше життя не зупиняється. Коли в нас є вільний час, життя навколо нас також не зупиняється. І чи є вільний час, чи немає вільний час, а книга життя все одно пишеться. І вільний час, так як ми проводимо вільний час, він багато що впливає на після вільного часу, як так правильно сказати, да, на те, що буде після вільного часу. І для того, щоб нашу трошки увагу ще так звести, можемо згадати спортсмени. Є спортсмени, які між своїми забігами мають певний перерив. Перерив – це вільний час. Якщо цей перерив буде використано невірно, ну, мабуть, такий спортсмен не досягне своєї цілі, не досягне перемоги. Результату. Не буде того результату. А більш того, може бути навіть негативний результат. Згадуємо Давида зразу, відразу згадуємо Давида. Вільний час, як він провів свій, і негативний був результат, був гріх. Був зроблений гріх. Такий приклад мені сьогодні прийшов, це бокс. Між раундами є перериви. І ви уявіть собі таку картину, боксер, який після першого раунду, він не сідає, щоб йому там рот промили, десь там підмазали його, десь трошки охолодили його шкіру, десь там ручки порозминали. А він встав і пішов там далі там махати своїми руками. І так після другого раунду, після третього. Якщо він невірно використав би цей час, я думаю, ну можливо хтось би і три раунди вистояв би, і на тому було би все. Наша зустріч сьогодні, це був такий от вступ, наша зустріч сьогодні, до речі, там говорилося про... Ігор говорив про вміння, про звикання, там, про перший раз, коли робиш, ну коли пастир перший раз мед викачував, так?
Так я от вчора сів ввечері після вечері і кажу, сідайте, ну, до своїх, кажу, я вам буду сьогодні викладати тему. І кажу, я маю вложитися в 20 хвилин. Я вложився в 40, а може навіть в 45. Це не радує. Це не радує, але це був перший заїзд. Це був перший заїзд, тому прошу нашу увагу. Дивіться, наші збори ось ці, вони для мене виглядають, я буду порівнювати дещо. Для мене це як СТО. Ну, ви вибачте за таке грубе порівняння, але кожен з нас це є як той автомобіль, як той агрегат, як той механізм. І от коли ми зібралися тут, ми маємо щось проаналізувати. Ми маємо щось визначити. Ми маємо прийняти для себе певні якісь рішення, якщо є в тому потреба. Тому пропоную рухатися в такому плані. Ми приїхали на СТО. І якщо в кого є автомобіль, а переважно є автомобіль, або навіть якщо немає, ми все одно розуміємо, що це таке, то ми розуміємо, якщо в нас є якась причина, або щось десь там застукало, то ми, приїжджаючи на СТО, робимо діагностику. І перше, ми робимо діагностику. Друге, ми взнаємо, як воно має бути насправді, як воно має працювати. Потім, між тим, визначаємо причини, що призвело до невідповідності. І потім нам радять, а що ж треба зробити. В такому ключі пропоную провести саме цей частину цієї теми. Тобто з'ясовуємо, як є в нас, з вільним часом, як є в нас. І перше питання, як ми проводимо свій вільний час. Можете говорити з залу, я буду записувати. Ну, це кромі сна. Кромі сна. Кромі нічного сна. Хобі. Ну. Хобі. Хобі. Читаю книжку. Читання. За обідом. Це обов'язково. Тобто воно не відноситься до вільного часу. Це обов'язкова необхідність. Ви не зможете. Ну і вільний час як відпочинок. Відновлення сил. Так, відновлення. Думаю, прогулянки. Активний відпочинок, спорт, так? Да? Ну, я розумію, що тут написано. Там я ще хтось почув, сказав, сім'я. Вільний час проводить своїй сім'ї. За телефоном, що ніхто не сидить? Всі! Всі! То ж не вільний час. Телефон то не свобода. Ну я не буду писати інтернет там, чи Ютуб, чи там напишу телефон. І цей списочок можна перелічувати. І воно буде щось подібне до тої діаграми, яку ми бачили, таку різноцінна. Ось так і є в нас. Там, коли я переглядав діаграми, там все ж таки я знайшов, там було декілька відповідей, можливо одна, можливо дві, де було вказано, що вільного часу немає. І для мене це ось відсутність певного механізму або певного вузла в агрегаті. Якщо немає вільного часу, значить щось не їде, щось є неправильно. Вільний час повинен бути в кожного. І ми крокуємо до другого кроку, це будемо визначати, як має бути насправді. Ось, це не заслуговує, що це є аксіома, це те, що мені вдалося знайти. Ми можемо дослідити кожен цю тему. Ось, вільний час має бути в кожного. Дивіться, давайте розпочнемо з садочка, згадуємо. Коли я ходив в садочок, я буду говорити про себе, ви згадуєте, коли я ходив в садочок, нас приводили туди батьки. У нас був урок музики, ну чи урок, чи займання музикою, у нас була фізкультура, у нас були прогулянки активні, коли ми в ігри займалися. У нас було, можливо, прибирання навіть уже привчали. І серед того всього в нас був час, він називався вільний час. Діти були де завгодно, чи в приміщенні, або якщо ми всі разом на вулиці, то значить на вулиці. І діти робили що завгодно. Хтось грався, хтось спілкувався, хтось бігав. Цей час був відведений для того, щоб дитина, вона провела його вільно. Якщо ми беремо учнів, серед нас є учні, і беремо студентів зразу, виклад або навчання розділено на 45, там, да, 40 хвилин, ось, і є перериви. Є перериви 15, мабуть, на парах там, 5, а потім 30, ну, по-різному, але є перериви. І ці перериви, вони спрямовані для чого? Для того, щоб переключитися. Навіть в нас був тільки що перерив, для того, щоб переключити свою увагу, для того, щоб чуть-чуть відновитися, для того, щоб поспілкуватися, це ми дійдемо далі до того.
Ідемо далі. Для тих, хто працює. Хто працює, хто має роботу. Вільний час. Кожен працівник має мати вільний час. В різних сферах праці це організовано по-різному. Хтось має лише обідню перерву. Хтось має там по 5 хвилин кожної години. Хтось не має, але навіть законодавчо підтверджено, що кожна людина має право на відпочинок. І ці години вони навіть визначені. І якщо є той, хто якби під час своєї праці не має часу на відпочинок, то там є інша така стаття, що потрібно організувати все ж таки прийом їжі і чуть-чуть переключення, все одно там знаходиться 5 чи 10 хвилин. Ми всі дорослі люди, ми розуміємо, не відпочивши, ми не можемо далі рухатися. Або це буде зовсім неефективно. Тому, коли ми говоримо, ми можемо більше, то не лише в кількості більше, а мабуть ще й в якості це теж буде стосуватися. Більше, більша якість, більша ефективність. Давайте подивимося до Біблії. І декілька прикладів Біблії про вільний час. Якщо ми читаємо Біблію, то ми можемо бачити, що в Ісуса Христа був також вільний час. Тоді, коли Він був на самоті. І весь цей час Він проводив, Біблія нам говорить, в молитві. Матвія 14:23. Відпустивши ж народ, Він нагору пішов помолитися на самоті, і як вечір настав, був там сам. Вільний час в молитві. В спілкуванні з Отцем своїм. Я не буду всі ці місця перечитувати, але таких місць є, бо ми читаємо Новий Заповіт і знаємо. Взяти учнів. Якщо пам'ятаєте, коли вони повернулися, коли Ісус їх посилав на працю, і вони повернулися, якби розказували, які вони були здивовані, розповіли йому все, це Марка 6:30-31, розповіли йому все, як багато зробили вони, як багато навчили, і сказав він до них, ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте. Вільний час для відпочинку. Але я би через рисочку ще й написав би там аналізу. Вільний час для того, щоб проаналізувати ось те все, що вони зробили. І, звісно, відновитися в силах. Мабуть, кожен чув в нас в церкві, якщо не помиляюся, Саша Максименко проводив такий приклад про дроворубів, про двох дроворубів. Може, чуть-чуть не так розкажу, але суть передав. Один безперервно працював, а другий час від часу зупинявся. І настрив сокиру. Це в кінці треба було сказати. І той задав запитання, чому тебе так вийшло швидше це або ефективніше зробити. А той каже, тому що я зупинявся гострити сокиру. Нам часом потрібно зупинитися для того, щоб нагострити свій погляд. Для того, щоб зловити волну, для того, щоб зрозуміти, Господи, ти це хочеш, щоб я цим займався? Навіть в цей вільний час. Ще один є приклад, ви можете з ним не погодитися, але я все ж таки його взяв. Ісус Навина я згадав. Біблія говорить, що Він весь свій час, а слуга Його, юнак Ісус, слуга Моїсея, син Навин, не виходив із середини скині. Колись я роздумував над цим, і я так думаю, той вільний час, який мав бути в цього юнака, Моїсей то спускався, йшов до народу, передавав. А цей юнак завжди був в скині. І я так думаю, він собі положив в серце, мабуть, свій вільний час все одно посвячувати, бути завжди присутнім ось там, в скині, в присутності Божій. І цей вільний час був направлений для розвитку своєї особистості. І ми можемо бачити, це справді. В кінці кінців він став провідником після Моїсея. Бог йому доручив служіння. Тому, якщо ми підведемо ось такі підсумки, те, що я знайшов, або те, що до чого я додумався, чи як сказати, підвів для себе, це вільний час покликаний виконувати такі функції. Відновлення сили, потім розвиток особистості, розвиток, задоволення потреб, спілкування, і передача життєвого досвіду. Хтось може бути незгідний з останнім,
Я довго над ним розмірковував. Саме ось ця функція вказана у визначенні в словниках української мови, якщо читати про вільний час, якраз час, який спрямований на передачу життєвого досвіду, передачу комусь. І я довго думав над цим, і воно справді виходить так. Я згадував, Ісус Христос, Він не лише сам молився, Він інколи брав учнів з собою. І ми навіть знаємо, так, коли Він приходив і каже, ви спите. Чому ви спите? Ну, своїми словами зараз передаю. Він хотів, що чомусь би вони би і навчилися. Коли ми вияснили, як є в нас, коли ми вияснили, ну, як би повинно бути, да, але це якби більш така суб'єктивна, можливо, думка з моєї сторони, коли я готовив. Є ось, тобто, ну, якби зробили діагностику, щось не працює, чи щось барахли, чи щось стукає. Ось так має бути. Причини невідповідності. Про причини сьогодні говорив пастир, коли починав, він говорив якраз. І у вільному часі я виділив, ну, що нам найбільше заважає в нашому житті. Я визначив, що це є лінь. Мішають роздихати нам, це точно. Потім ще одна причина – це незнання того, що робити. Незнання, невміння. Я не знаю, що робити, я не знаю, як робити, я не знаю взагалі, що проводити чи що робити в цей вільний час. Незнання. І третю я взяв, я четверту не брав, про те, що говорив пастир, брав лише три. І третю я брав невірство. Я не вірю, що може щось змінитися, якщо я навіть почну щось в цей вільний час робити. До чого воно призведе? Я не вірю. Це є три причини. Дивіться, на будь-якому СТО, коли ми приїжджаємо, коли нам зробили діагностику, коли нам вияснили, як воно має працювати, або ми вже до цього знали, як воно має працювати, і нам кажуть причини, тобто викидують нам такий списочок і кажуть, вам треба ось оце зробити, оце буде коштувати стільки. Якщо ми не згідні, тобто був проведений аналіз, якщо ми не згідні, ми розвертаємося і їдемо. Але якщо ця інформація або цей аналіз був зроблений правдиво, то куди ми так далеко заїдемо? Ну, мабуть, до першої ями, якщо це автомобіль. В кращому випадку, в гіршому випадку можемо навіть попасти в аварію, і це буде коштувати чиєгось життя. І благо, що є Господь, який навіть може кістки пособирати, да? Обтягнути ці кістки жилами, ще й вдихнути життя. Це благо. Але добре, якщо ми не будемо розвертатися, якщо ми не будемо пропускати це так поміж... Це не цікаво, це не для мене. Це ж вільний мій час, як хочу, так і розпоряджаюся. Якщо ми не будемо так думати, і все ж таки попробуємо якби з'ясувати, що ж потрібно робити, або як правильно мені зробити. Дивіться, перше, що ми почнемо, як уникнути цих причин, або, тобто це вже пішло застосування. Як нам уникнути цих причин? Невірство. Біблія говорить, що якщо вам не вистачає мудрості, то просіть. Я думаю, якщо я скажу, що якщо вам не вистачає віри, то просіть. Не буде помилкою, якщо я теж так скажу. Навіть ось цей чоловік, який приходив своїм сином до Ісуса Христа, він каже, чи ти віруєш, а той каже, поможи моєму невірству. Боже, поможи. Боже, дай мені віри для того, щоб я повірив в те, що я можу щось змінити в своєму вільному часі або в проведенні, щоб він був більш ефективніший. Біблія говорить так, але нехай просить кожен з вірою без всякого сумніву. Це Якова 1.6. А Ісус сказав, і все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. Просімо, не сумніваючись. Тобто для того, щоб уйти від невірства, потрібно прикликати в своє життя Ісуса. Ну, ми є християни, ми знаємо, що таке є Ісус, хто такий є Бог, як це, що це в моєму житті. Але потрібно спрямувати свій клич, або свою молитву, або свій позов. Боже, дай мені повірити, я зможу з тобою щось зробити більше. Я зможу з тобою проводити цей час ефективніше. Допоможи мені цьому. Дай мені побачити результат. Третє – це незнання. Ну, ми можемо не знати, що, чим займатися в вільному часі. Я так для себе дещо записав. І найперше для християн, найперше, якщо ви не знаєте, чим зайняти себе в вільний час, читайте Біблію.
читайте Слово Боже, спілкуйтеся з Богом. Це найперше, що потрібно для християн. Найперше. Якщо ви не знаєте, як провести вільний час, не в телефоні, не там в чомусь іншому, найперше, читайте Слово Боже. Ми можемо спілкуватися з друзями, з братами, сестрами, і не полінуйтеся це зробити. Навіть в перериві, під час роботи, ми практикували в районі, я собі так навіть нагадування поставив, для того, щоб майже кожен день набирати так, там, з регулярністю, поставив, і так, оп, дин-дин, 12:30, дзвінок по району, дзвінок по району, дзвінок по району. А до цього для мене це було так недосяжним, це ж там більше 100 людей, що мені, всіх їх передзвонять. Та це нереально, за місяць це нереально зробити. Тин-дин, тин-дин, нагадування. І ми можемо це робити. Ви можете подзвонити до батьків. Ви можете поспілкуватися зі своїми друзями, а вдруг їм потрібна допомога, якась поміч. Ми можемо вільний час, відпочиваючи, відновлюючись фізичними силами, але разом з тим спілкуватися в розумах своїх з Богом. Ми можемо аналізувати себе. Ми можемо передавати свої вміння і досвід у вільний час. Як це? Я не розумів, але останніми якби місяцями, коли дружина до мене телефонує, каже, ти чому нас не набираєш сьогодні, ну, під час роботи? Я кажу, та часу в мене немає взагалі. Ну як нема часу, тебе ж обід, ти ж пообідав, а далі що? Даю відповіді на запитання. І казалось би, ну, в людей є зацікавлення розвиватися далі. Я не кажу, що я якийсь там професіонал. Я не професіонал, але те, що я вмію, і те, чим я можу їм допомогти, і те, в чому я можу передати досвід, я стараюся це робити. Хоча не завжди. Але ми можемо більше. Ми можемо більше проводити, це я говорю про те, якщо ми не знаємо, чим зайнятися в вільний час. Ми можемо більше проводити з сім'єю час. І не лише просто там іти гуляти з дітьми і в телефоні, бо так зараз інколи роблять. Розказувати. Знову ж таки, передавати вміння, спілкуватися, розказувати про природу. Це можна робити все у вільний час. Це може бути 5, 10, 15 хвилин. До Тита, 2 розділ, 1:6. Я там по часу ще встигаю. Ніхто не святкує? Вже все? Ще 5 хвилин, я сідаю. Тита, 2 розділ, 1:6. До речі, найбільше, я там забув сказати, найбільше вільного часу в тих людей, які вже не працюють. Люди поважного віку, які вже на пенсії, в них є найбільше вільного часу. Подожди, вийдеш на пенсію. Бачите, я вас трошки зворушив, і це добре. Вертаємося. Тита, 2 розділ, 1:6. Там говориться про жінок, але я думаю, ми могли би для себе це теж. Там пише так, щоб старі жінки, я не буду читати всі місяці, навчали добра, щоб навчали жінок молодих. Ми можемо так само навчати, коли старші брати навіть, от я не зря звернув увагу на те зауваження. Я навіть не подумав собі, коли я піднімався під гору, ну нажав, ну на Мазді я так не міг, а тут оп, нажав і поїхав під гору, і обігнав. На Мазді я так не міг, на Мазді мене обганяли. І мені хотілося, я навіть не подумав. А насправді це, ну, а якби там машина, вона там виїхала, ну я встиг. Ну, а якби я не встиг? Ну, а якби там міліціонер стояв, а якби поліція була попереду, я б не робив цього. Я б не робив. І добре, коли от якраз десь там в 5-й хвилинці, поки ми пили чай, брати кажуть, слухай, ну, ось так, і зразу така, це, мабуть, Ровенський. Ну, ВК номера. Передавайте своє вміння, вам є що розказати, якщо це ви старші діти, брати. Так само, якщо молодь, вам є що менше сказати. Часом молодь, вона не хоче спілкуватися з малими дітьми. Але вам є що передати, вас є чому навчити. І ми в цьому можемо більше. Я закінчую. Останнє, що це не лінуватися. Подождіть, що я не можу своє желання розповісти? Перед Богом відкривати. Не лінуватися. Дивіться, про лінь досить цікаві речі є. Нам завжди ліньки тоді, коли ціль наша, яка в нас є, вона є занадто великою або є недосяжною.
Практична порада. Якщо я в дитинстві хотів стати президентом, то мені не потрібно було лише мріяти. Мені потрібно було сісти і розписати свою ось цю велику, грандіозну ціль, яка навіть деколи для нас зараз кажеться нереальна, і розписати, що мені для цього потрібно. Побудувати структурну схему. Там юридична освіта, там 2 мільйони, там знання української мови, побудувати таку структуру. Потім, для того, щоб отримати юридичну освіту, треба закінчити якийсь вищий навчальний заклад. Для того, щоб отримати 2 мільйони, знайти спонсорів, заробити, там, знайти, випросити в когось. Про що я говорю? Опуститися до рівня простих задач. Цих задач може бути безліч, але коли ми почнемо, вони для нас будуть реальними. Одненька маленька задача для нас це реальніше, чим ціль. І тоді в нас, ми тоді зможемо боротися з лінією. Це практична порада. Коли я був студентом, яка студентська їжа? Я любив готувати, але ж макарони, гречка і картошка, і жаряна. Це було найпростіше. Ну не один раз я думав про те, щоб приготувати голубці. І воно так і осталось. Я їх так і ні разу не приготував. Чому? Тому що коли я йшов на кухню готувати їжу, я розумів, для того, щоб приготувати голубці, мені треба капуста, мені треба відварити цю капусту, мені треба морква, мені треба фарш, рис. І мене це все лякало. Це є дуже велике таке щось об'ємне. Ну, для студента. А треба було зробити просто простіше. Опуститися на такі маленькі задачі. Сісти, виписати собі, сходити в магазин, купити капусту. І так, крок за кроком. І одного разу я би прийшов би, а в мене вже всі інгредієнти є. І тоді би я б вже просто готував. Це такі практичні поради. І дивіться, оцей знак вам нічого не нагадує. Математичний знак. Це тотожність. Тотожність – це цілковита рівність. Якщо ми уберемо від себе будь-які причини, які нам заважають проводити ефективно наш вільний час, незалежно в якому порядку зміни будуть змінюватися, це буде цілковита рівність. Ну це так, це в математику. І пам'ятай, якщо ти не зможеш наповнити свій вільний час, то знайдеться той, хто це зробить за тебе. До Єфесян пише, і місця дияволові не давай. А Толстой сказав ще таку фразу. Щастя не в тому, щоб робити завжди, що хочеш, а в тому, щоб завжди хотіти того, що робиш. Амінь. Амінь. Дякуємо, Сергій. Будь ласка, Ігор Петрович.